Це залишки солі, які лишились минулого року для виготовлення піщано-сольової суміші для посипання доріг у Хмельницькій громаді. Їх 350 тонн, розповідає начальник дільниці по утриманню вуличної дорожньої мережі комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Олександр Кухар. Десь порядка 3000 ми плануємо в цьому році заготовити солі в чистому вигляді і порядка 6500 піщано-сольової суміші. Сіль виросла в 8 разів по ціні, в порівнянні з тоною. Так само пісок у нас виріс порядка в 1,5 рази вартості. За словами Олександра Кухара, зараз працівники підприємства збирають пісок на купу. Далі почнуть пересівати. Щоб каміння не поступало в пісок, щоб машини не різали колеса і не били лобові стекла. Пересівний вузол працює безперебійно. 100-120 тонн ми в день пересіваємо. Потім ми його завозимо сюди, будемо мішати піщано-сольову суміш. Цьогоріч, як і минулого року, на дорогах Хмельницької громади працюватиме 12 піскотрусів, каже Олександр Кухар, а також 8 тротуарних щиток, які будуть очищати сніг з тротуарів. І будемо мати 2 сільнички. З 12 піскотрусів у нас вже переобладнано порядка 4 одиниць. Минулого року підприємство отримало 5 нових відвалів до важкої техніки, розповів Олександр Кухар. Ми їх начіпляємо на мази, крази, на важкі піскотруси. Дуже добре себе вони зарекомендували, якісно очищають сніг. Хотілося б більше піскотрусів, тому що місто розширяється, ОТГ до нас долучилися. 26 мільйонів гривень взяли цьогоріч з міського бюджету на заготівлю піщано-сольової суміші для доріг Хмельницької громади. Минулого року – 5, розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Сіль наразі є, але сіль наразі експортна, коштує великих насправді грошей. Проведений тендер на закупівлю 2000 тонн солі, укладений договір. Укладена угода на постачання піску, пісок тут є на місці, особливих проблем немає, пісок поступово завозять. Будемо сподіватися, що зима не буде надто сніжною і зможемо цей дуже дорогий і вартісний ресурс зекономити. Василь Новачок пояснює, чому довелось експортувати сіль. Через те, що ведуться бойові дії безпосередньо біля підприємства «Ратемсіль», ми не змогли вчасно придбати в потрібній кількості сіль для виготовлення піщано-сольової суміші. Ну, і, власне, це стосується не тільки Хмельницького, це проблема у всіх містах України. За словами завідувачки кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталії Міронової, сіль негативно впливає на взуття пішоходів, автівки, дорожні покриття, а також ґрунти. Вони засолюються, і в результаті цього засолення починають страждати рослини, дерева. Як альтернатива солі застосовується бішофіт. Це теж сіль магнієва, але за рахунок відсутності натрію вона не спричиняє такого засолення ґрунту. Вона у 8-10 разів дорожча за звичайну українську сіль, каже Наталія Міронова. Якщо соляно-піщана суміш стає дорожчою, варто все-таки розглянути менш шкідливий для навколишнього середовища варіант використання солі, а саме використання бішофіту. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.